Козяк Лариса Миколаївна. Чинігин. Номер телефону 096-54-20-835. Сакральне мистецтво. Багато робіт знаходиться за межами України, більше 100 робіт. Сакральне мистецтво – це вид іконопису ікон, де виконується ікона з лик і все вишивкою. 3D зображення. Мітри, сорочки, віночки. Пасхальні, отам на... Значить, виконується для Христос родився, Христос воскрес, святий спас, для покриття хліба, фруктів, різдвяного хліба, такі салфетки, столова скатертина виконана технікою, мережки, хрестик, обробітку ручної роботи з використанням лент. Ікони, 3D зображення, лик виконаний вручну вишивка, бісер, стрази, камені натуральні, мітри, жемчуг, бісер, камені натуральні, вишивка вісільних рушників.